Вибило вікно та посипалася штукатурка. Житель селища Комишуваха Валерій Жданов розповідає, що сталося з його будинком після російського обстрілу. Перший взрив почув десь далеко, а вторий взрив, такий взрив був, що й хата ходором ходила. Оце таке було. Раніше ховалися, ну а зараз вже немає. Вже час, якщо взриви, в одну кімнату заходимо і там сидимо. Зі ствольної артилерії російські військові завдали удару по території Комишувайської громади ввечері 1 лютого. Наслідок обстрілу – 4 будинки пошкоджено, один – зруйнований вщент. Треба спочатку скласти акт обстеження технічного, виїхати повинен експерт, подивитися, чи підлягає воно взагалі відновленню, чи не підлягає, і вже тоді робити висновки, що робити далі з цим будинком. Господар зруйнованого будинку виїхав. Це і врятувало чоловікові життя, розповідає сусідка пані Маргарита. Хорошо, от тут ніхто не жив. А якщо б жили, це ж кого-то вбило би. Пусть вони здохнуть, ті русські всі, які прийшли к нам на нашу землю. В будинку пані Маргарити вибуховою хвилою повибувало шибки. Переїхала жінка у селище Комишуваха 20 років тому з Архангельської області. Її син та онук залишилися в Росії. Я з внуком переписуюсь, по вайберу розмовляю, переписуюся. Ну, вони раз позвонили, але не дзвонять. А я не хочу, сказала, якщо я не дзвоню, значить ви мене вбили. 47-річним сином жінка не спілкується. Онука у 2014-му вмовила достроково розірвати контракт з армією РФ. За це, каже пані Маргарита, його відправили до СІЗО. Не спілкується, тому що вони не вірять. Зробили винуватих нас. Ну ми не переживаємо, ми переможемо. Я навіть дзвоню внуку і кажу, Україна переможе. Все одно. Як він реагує на такі слова? А він ще в Сирії воював. Бабушка, я в політику не лезу, мене вже посадили були за те, що бабушку послухав. Селище Комишуваха російські військові обстрілюють чи не щодня, повідомив Суспільному голова Комишувайської селищної ради Юрій Карапетян. За його словами, близько 15 будинків пошкоджені, 10 – повністю зруйновані. Анна Червата, Артем Герасимов, Суспільне новини, Запоріжжя.